Тенденція до того, що кількість випадків зменшується. Але сьогодні, якщо дивитися і говорити, то по місту Кременчуку, то Кременчук пересягнув рубіж за 100. Але я хотів би звернути сьогодні увагу колег із Горішні Плавні, де ми спостерігаємо тенденцію кількості захворівших і за 40, і 30, це постійно. І хотів би звернути колег, і щоб вони проаналізували, керівники штабів, голови районних державних адміністрацій, це Пирятинський, де ми мали кількість захворівших за одну добу 68, це звернути увагу Лохвицький район 38, Зінківський 35, і сьогодні нас хвилює Миргород, Лубни, в місті Лубни, і це з Лубенським і Миргородським районом. Поряд з тим, хотіли б звернути увагу і на такі райони, як Котелевський, Решетинівський район. Що хотілося поставити, які завдання? Перш за все, подивитися, як дотримується безпосередньо карантинні заходи у транспорті, які виїжджають на територію району, тобто до Стрів.